Національний історико-культурний заповідник Чигирин. Чигирин – заснований у першій половині XVI століття на кордоні з Диким Полем, посідає визначне місце в історії України. Свого найбільшого розвитку місто досягло в 1648-1657 роках, коли було гетьманською резиденцією Богдана Хмельницького, першою столицею української козацької держави. Враховуючи значення нашого краю, у 1989 році комплекс пам'яток історії, культури та природи міста Чигирина, села Суботова та урочища Холодний Яр оголошено державним історико-культурним заповідником. У 1995 році, коли відбулися урочисті заходи з нагоди 400-річчя від дня народження Богдана Хмельницького, указом президента України заповіднику в Чигирині надано статус національного. На території Національного історико-культурного заповіднику Чигирин під охороною держави перебувають 30 пам'яток археології, історії, архітектури, ландшафту, монументального мистецтва. До пам'яток національного значення належать 4. На сьогодні до складу Національного історико-культурного заповідника Чигирин входять 5 музеїв – археологічний імені Богдана Хмельницького в місті Чигирин, історичний в селі Суботів, краєзнавчий у селі Медведівка, етнографічний у селі Стецівка. Найпопулярнішим для туристичних мандрівок став маршрут, який пролягає з Чигирина через Суботів до Холодного Яру. Знайомство з туристичними об'єктами нашого краю зазвичай починається з відвідування музею Богдана Хмельницького в Чигирині. Біля музею розташований історико-архітектурний комплекс «Резиденція Богдана Хмельницького», в приміщеннях якого заплановано створення експозиції, присвяченої періоду української козацької держави XVII століття. На терасі Замкової гори, праворуч від музею, височіє відтворений коштом благодійного фонду «Нащадки Богдана Хмельницького» храм святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Поряд з музеєм знаходиться каплиця Покрови Пресвятої Богородиці. В ній перепоховані останки козаків і жителів міста із цвинтаря XVII століття, знайдені під час археологічних досліджень. По дорозі із Замкової гори до Суботова – поблизу парку імені Тараса Григоровича Шевченка, розташований музей археології, де відображена стародавня історія середнього Подніпров'я.